До Хмельницької прикордонної академії у новому навчальному році вступили 350 абітурієнтів, що на 60 більше, ніж минулого. Така активність серед вступників зумовлена розширенням попиту на військову спеціальність. При тих завданнях, які на нас покладені, а покладені завдання як захисту територіальної цілісності на Сході, це в районі проведення антитерористичної операції, це на українсько-російській ділянці державного кордону, це на адмінмежі з Автономної Республіки Крим. І виконання правоохоронних задач на кордонах з країнами Європейського Союзу, Молдови і Білорусі, то, звісно, що такої кількості на сьогоднішній день недостатньо. На урочистій лінійці студентам вручили перші у житті погони, символічний студентський квиток та ключем до знань відкрили новий навчальний рік. Нагадаємо, що за 9 днів новоспечені першокурсники віддадуть військову присягу.